Належно розслідувати вбивство земляка вимагають жителі села Ігорівка на Одещині. Напередодні селяни вийшли на мітинг. Убивство учасника АТО Арслана Шейхова. Люди звинувачують колишнього міліціонера та обурені тим, що той досі на волі. Що каже сам підозрюваний і які результати експертизи, розкажуть мої колеги. На цих кадрах останні години життя Арслана Шейхова. Матрос військово-морських сил, атовець у рідній Єгорівці святкує свій 33-й день народження. Увечері, за словами очевидців, іменинник сяде в автомобіль знайомого, якого звуть Володимир Злой. Разом вони поїдуть, а опівночі тіло Арслана знайде біля своїх дверей місцевий лікар. Численні травми, синці, але судмедексперти причиною смерті називають алкогольну інтоксикацію. Обурюється сестра покійного Катерина. Вот такого мы его нашли. И они говорят, что он умер сам, что он просто упал. Объясните, как можно упасть, если тут вмятины от кастета? У вбивці моряка місцеві звинувачують Володимира Злого. Розповідаються, колишній міліціонер – син впливових батьків. Постійно влаштовує скандали, тероризує Єгорівку. Тож люди зібралися на мітинг, розгнівані тим, що Злого не затримала поліція. Уже не в перший раз він кого-то ламав. Кого-то калечил, его всегда папа откупает. Если он вернется сюда, если он не посадят, его просто убьют тут в деревне, его разорвет. У поліції кажуть, у них немає підстав підозрювати Злого у скоєнні вбивства. Утім, після такого резонансу призначили повторний розтин тіла. Результати будуть готові найближчими днями. І якщо експерти встановлять, що смерть була насильницькою, підозрювані можуть з'явитися. Для того, щоб виключити можливість корупційної складової, скажімо так, було прийнято рішення про проведення комплексної судово-медичної експертизи. Очевидці розповідають, того вечора у дворі Злого чули крики. Потім Володимир разом зі своєю подружкою почали вантажити щось у салон машини. Потім він повернувся в дом, через хвилину він вийшов, відкрив двері і спросив, дишать? Закрилась двері, вони розвернулися і уїхали. Сам Володимир каже, шум у дворі був спричинений тим, що вони навпаки намагалися врятувати Арслана. Нібито знайшли його лежачим на вулиці. Ну, я йому робив іскусне дихання, вроді би ми його садимо, хрипів, все, воздух, пульс прощупався. Я його не вбивав, я його навіть пальцем не трогав, це мій товариш. Жителі Єгорівки кажуть, якщо з'ясується, що результати розслідування фальсифіковані, влаштують бунт. У загиблого моряка залишилися неповнолітні син і старенькі батьки. Любов Кукла, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеська область.